Нам треба поговорити. Так вважає турецький президент і кличе на переговори Зеленського та Путіна. Але навряд чи такої думки ЗСУ. Про бій за Херсон, який вже розгортається на півдні країни, і про нові невтішні наслідки для херсонських колаборантів. Обстріли Харкова, Донеччини та Миколаєва, перспективи захисту Слов'янська та Бахмута. Дивіться детальну хроніку 164-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака. На розмову з ворогом Ердоган знову запропонував організувати у Стамбулі переговори Зеленського та Путіна. Про це турецький президент нагадав кремлівському карлику після зустрічі у Сочі. Ердоган вважає, що після розблокування українських портів Київ і Кремль матиме що вирішити за столом переговорів. І що в російсько-українській війні не може бути переможців. Але, як вже не раз говорили і на Банковій, і західні партнери України, розмови можливі лише тоді, коли Збройні сили розставлять усі потрібні крапки на полі бою. І бій за південь уже починається. Саме туди нині ворог перекидає сили і зі Сходу, і з Криму. У британській розвідці говорять, що на фронті завдовжки 350 кілометрів від Запоріжжя і до Херсону розгортається нова фаза війни. І цю підготовку щодня бачать оборонці Миколаївщини. Зараз за останні два тижні Збройні сили організували з нашого, якщо казати про наш регіон та сусідні, організували плацдарм та просуваються вперед, підготовлюються, веде артилерійську обстріл та ракетні по складам та підвозам по логістиці окупантів. В управлінні стратегічних комунікацій Збройних сил наголошують, Росія накопичила достатньо сил на півдні, але спроба почати активні дії на Херсонському правобережжі стане самогубством для окупаційного контингенту. Адже без системи управління та налагодженого постачання передових підрозділів наступ захлинеться за кілька днів активних боїв. Ворог уперто тероризує вільні українські території та цілі цивільних, щоб відтягнути увагу ЗСУ. В Миколаївській області під вогнем вночі опинилося Березнегувате. Одна людина загинула, а п'ятеро постраждали. У Миколаєві внаслідок обстрілів двоє тяжко поранених. У місті практично не вщухають повітряні тривоги та атаки. Постійно. Там оце зараз там воно і школа згоріла, там є те саме. І дома погоріли, там не погоріли, повибивало все. Ну, зараз там два дома теж, чи згоріли до краю, я не знаю. А поки у Миколаєві триває довга комендантська година на вихідні, правоохоронці й надалі знешкоджують коригувальників ворожого вогню. Про двох затриманих агентів ФСБ повідомляють в СБУ. Саме вони наводили удари на миколаївські підприємства. А на окупованій Херсонщині активний партизанський рух. І сили спротиву не лише нагадують мешканцям, що ЗСУ вже близько, а й не особливо панькаються з колаборантами. Віталія Гуру, заступника Новокаховського гауляйтера, зранку розстріляли у власному будинку. Згодом російські пропагандисти підтвердили, Гура рушив на концерт Кобзона під час термінового транспортування до Криму. І партизани, і Збройні сили працюють на перемогу. За минулу добу знищено ще 250 окупантів, згоріли 10 російських танків і 19 бойових броньованих машин. Більше не стрілятимуть ще 5 артилерійських систем. Виведено з ладу 4 системи протиповітряної оборони ворога і підбито ще 2 безпілотники. Не стартують двигуни ще 6 одиниць автомобільної техніки. За минулу добу на Донеччині 5 цивільних загинули через російські атаки. Ворог і надалі цілить по мирних містечках у відносному тилу. В Костянтинівці зруйнували під'їзд багатоповерхівки. Рятувальники витягли з-під завалів та звільнили із заблокованих квартир 7 мешканців. На Харківщині поранені 2 людей в Ізюмському районі, а по обласному центру вкотре вдарили ракетами з Білгородської області. Одна влучила в непрацююче приміщення виробничого підприємства. Свідок атаки розповідає, фабрика заздалегідь виїхала, тож ворог демілітаризував порожню будівлю. Ну тут була ми була фабрика, вони недавно приїхали, до речі, і ось, як кажуть, приїхали. Все, що залишилося, там цех був,
там магазин був. Попри вже підзабуті обіцянки окупувати всю Луганщину та Донеччину, ворог і далі поливає вогнем позиції Збройних сил біля Бахмута та Слов'янська, не маючи змоги істотно просуватися далі. Про невдалі штурмові дії росіян повідомляють у Генштабі. В Американському інституті вивчення війни вважають, що Росія міняє пріоритет з наступу в Донецькій області на протидію українському контрнаступу на Херсонщині. Але нацгвардійці, які не посилюють свої позиції на східному напрямку, вважають, що справа у погоді. Адже через дощі окупанти не могли масово перекидати важку техніку. Підсохне і чекаємо їх за день-два, кажуть українські командири. І обіцяють загарбникам палку зустріч. Обстріли Слов'янська, вони були кожен день. Але завдяки тій зброї, яку дав нам Захід, особливо артилерії, «Хіймарс», три сімки, це на сьогоднішній день урівняло шанси. Раніше на наш один постріл вони відповідали 50 пострілів ішло. 50. На сьогоднішній день один до п'яти десь, один до чотирьох пострілів. Ми зараз закопуємося, ми зараз мінуємося, ми зараз готуємо все для того, щоб... Я не вірю, звичайно, в те, що впаде Бахмут, але якщо він впаде, щоб ми могли тут зустріти ворога досить достойно. Олексій Пасак, 5 канал.